це було дуже цікаво, тому що в мене був такий перший досвід грати на два роялі з оркестром. Не знаю. Мені було це дуже цікаво. Мені дуже сподобався цей фестиваль, я дістала великий досвід. Мені сподобалася музична аура, люди були приємні, мені було приємно грати. Thank you.
Thank you.
Thank you.